На календарі 21 лютого. Неділя. Сонце зійшло о 6 годині 47 хвилин. Захід о 17 годині 24 хвилини. Місяць у Леві йде 14-та місячна доба. За народним календарем 21 лютого відмічається День Захарія Степовиця. На Захарія селяни кропили серпи хрещеною водою. Говорили в цей день не тоді серпи гострити, коли на стерню йти. Помічено, що чим холодніше останній тиждень лютого, тим тепліше в березні. А ось якою буде погода 21 лютого, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 21 лютого 2016 року у Миколаєві та області хмарно, вночі та вранці йтиме сніг. Вітер південно-західний 3-6 метрів за секунду, атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря 69%. В Миколаєві нічна температура -1, а в день +5. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується -2, +1, а в день температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – +4, +6. Це був прогноз погоди, бережіть себе на все добре!